На дворі 21 століття, а Кам'янець-Подільська фортеця наче знову поринула у середньовіччя. Тут і прекрасні дами, і лучники, і, звісно ж, воїни, найвідважніші з яких міряються силою на ристалищі. Розпочинають із богурту – масового бою, в якому беруть участь усі. Десятки лицарів, що є сили, гамселять один одного та з гучним ляскотом падають до лілиць. Перше падіння на ристалищі. Далі – одиночні поєдинки та змагання 2 на 2 і 5 на 5. І це не просто показова розвага. Б'ються тут, що є сили, не шкодуючи себе. На щастя, сучасні міцні сплави дозволяють надійно захистити бійців. По суті, це халатний крой, на який накреплено багато-багато пластин. Він добре захищає, він ще удобний, тому що він високий, на несколько мішков буквально. Його можна швидко зняти, швидко одягти. В ньому ще удобно воювати тут літом, коли жарко. Шлем він захищає, в принципі, ну, майже від всього. То есть он толстый, он прочный, по шлемам обычно мало работы, потому что они реально хорошие. Когда выходишь на ристалище, должен понимать, что будет больно, но это можно стерпеть, что, ну, как синяк, там, ссадина, это такое. Зброя цілком відповідає історичним аналогам. Відмінність лише одна – ця не загострена. Щити, кольчуги, шоломи – теж як у справжнісіньких лицарів. Для бугурту робиться така клітинка, щоб не прилетів ніякий предмет до обличчя. Ось, і далі, щоб це якось виглядало по-монгольськи, зверху робиться кольчуга. То, щоб одягтись в обладунки, вага яких сягає й до півсотні кілограм, потрібен час та допомога товаришів. У мене є жінка, яка мені допомагає. Це ваша прекрасна дама, так? Так. Форпост – один із найбільших костюмованих фестивалів країни, тож до цього дійства військово-історичні клуби готуються чи не увесь рік і з'їжджаються сюди звідусіль. Ось Андрій в обладунках середньовічного лицаря, а Володимир Вікінга, розповідають, прибули з Харкова. Це якби вже не тільки образ, це вже стиль життя свого роду. Поэтому невозможно от этого отказаться. Когда попадаешь один раз в такие прекрасные крепости, знакомишься с людьми, заводишь друзей, то уже невозможно отказаться от этого. Учасників могло б бути ще більше, однак чимало поїхали відстоювати честь країни на битву націй, яка нині триває в іспанській Барселоні. Реконструкторів у нас близько 200 чоловік, із них саме бійців, тих, які беруть участь у боях, це десь чоловік там 60-70. До речі, серед охочих помірятись силою на ристалищі можна зустріти не лише чоловіків, а й дівчат. Я спробувала, мені дуже сподобалось, я вирішила, що це моє, я маю цим займатися, але якщо є можливість, чому б її не використати. Самі учасники фестивалю зізнаються, після удару сокирою або мечем не так вже й просто встояти на ногах, тож і травми в таких боях не рідкість. У мене ще не було перелому правої руки з кінцівок, в принципі, мене це дуже тішить, але це жодним чином не перешкоджає мені займатися цими далі, все загоюється. Та буває й таке, що сама зброя не витримує. 5 одиниць зброї кожен рік десь так виходить з ладу. А ось неподалік змагаються лучники. Та поки одні міряються силою та вправністю, інші дають обітницю вірності на все життя. Анастасія та Олександр вирішили побратись. Кажуть, фестиваль та фортеця – кращі декорації для такого важливого дня. Ми вирішили, що це буде замечательно іменно в кругу замечательних людей, які всі є нашими друзями на прекрасному фестивалі. Фестивалі в прекрасній одежі, це все буде весело і радісно. Більше цікавих подробиць з фестивалю у нашому спецпроєкті «Деталі» вже цієї середи. Тож не пропустіть, буде цікаво. Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.